В Сумах відбулася відкрита першість області зі спортивної акробатики. Більше 100 спортсменів з Сум та Охтирки вийшли на килим, аби довести свою майстерність. Чемпіонат присвячений пам'яті тренера, майстра спорту зі спортивної акробатики і просто людини з великої букви Миколи Кислого. Відкрита першість нашої області зі спортивної акробатики присвячена Кислому Миколі Семеновичу. Це не тільки змагання, це наша історія, це наша пам'ять, це наша спортивна фундаментальна ретроспектива. Людина, яка пройшла Велику Вітчизняну війну, створила секцію акробатики в нашому місті, першою стала першим майстром спорту, змогла сплатити тренерський склад та юнаків, заслуговує великої поваги та пам'яті. Юних спортсменів вітають поважні гості. Депутат Сумської обласної ради Анатолій Епіфанов говорить, кожне змагання – це маленька власна перемога і нова сходинка до великого п'єдесталу. Я був на трьох Олімпійських іграх по біатлону. І ми привезли дві медалі в Суми. Одну бронзову з Ліхамера, це Норвегія, і з Нагана Петрової слышали, Лену. Вторая, конечно, Олимпийская в Китае. Нам, нашей девчине Людмиле, немножко не повезло. По разным причинам, объективным и субъективным. Поэтому хочется, чтобы такая гордость, как вы, тоже побыли когда-то на Олимпийских играх или на чемпионате мира и привезли медаль. Спортивна акробатика – це такий вид спорту, що заворожує. Сила, спритність, витривалість, гнучкість, життєва гармонія і краса. Нам дуже подобається займатися спортивною акробатикою. Гімнастика – це такий вид спорту, який змушує людей затамовувати подих. Ці змагання – це етап підготовки до чемпіонату України, який відбудеться в місті Вінниці в травні місяці. На цих змаганнях проходять етап підготовки жіноча пара Титаренко Вероніка, Соколенко Марина та жіноча трійка Сухонос Вікторія, Кривцова Софія, Половинка Софія. Вони готуються до участі у чемпіонаті України. Інші дітки, вони виконують свої програми залежно від розряду. Я надію, що вони виконають всі розрядні нормативи. Тривалість кожного виступу не більше 2,5 хвилин, але за легкістю цього виконання стоїть величезна копітка робота. Складність і техніка елементів, а ще велику роль грає артистизм спортсменів. Плюс вдало підібрана музика, хореографія і костюми. Спортивна акробатика, в якій істина, любов і краса.